Режиму тиші в зоні АТО терористи не дотримують. Бойовики не лише не відтягли свою артилерію від Донецького аеропорту, але й посилили обстріли. Усі їхні атаки українські військові відбили і знищили ворожого коригувальника вогню, який засів на одній із шахт Донецька. Серед українських військових втрат за останню добу немає. І ще дві гарячі точки у зоні проведення АТО – це Дебальцеве та Щастя. Ці важливі стратегічні пункти бойовики обстрілюють без зупину. Дебальцеве на Донеччині – це важливий транспортний вузол, а ТЕС міста Щастя забезпечує теплом пів Луганщини.